вранці. Пів восьмої я вже був в даному навчальному закладі. У нас була попередня цифра 25 дітей захворіли, троє з них було в лікарні знаходяться. Це станом на 23 травня. 57 дітей у нас було під підозрою. Ну, вчителі не є фахівцями, але підозра була. Проводили моніторинг, з батьками працювали, яка загальному чисельність дітей захворіла. Ну і так попередньо, не будучи фахівцем, я зробив зрізку, тобто взяв меню попереднє за четвер. Найбільше те, що мене турбувало, що в даному навчальному закладі, це навчально-виховний комплекс «Любисток», функціонує 4 групи дошкільних, так? Харчоблок один. І, звісно, річ, я подивився меню дошкільного, дошкільників, дошкільного підрозділу, і потім подивився меню для учнів початкової, середніх класів і старших класів. І яку я для себе зробив висновок про те, що я в п'ятницю сказав в засобах масової інформації, про те, що, на мій погляд, для учнів були надані овочі, свіжі овочі, капуста, огірки, помідори. І це, на наш погляд, можливо, і спричинило це захворювання. І після цього було прийнято вжито ряд заходів. Прибули працівники МСС, почали проводити дослідження даного напрямку. Станом на сьогоднішній день харчоблок зачинений. Чому тільки у вівторок вже будуть всі посіви у наявності, ми будемо знати причину захворювання дітей. За попередніми даними, діти себе почувають нормально, а які симптоми були, що стурбувало, як батьків, так і медиків. Температура була 38 градусів, підвищена температура, блювота, рвота і поносу, те, що було. Ми отримали на адресу головного управління 3 екстрених повідомлення. На наступний день, це в п'ятницю, спеціалістами головного управління було створено оперативну таку бригаду, котра вийшла безпосередньо в самий заклад і почали займатися розслідуванням. Значить, як підтвердження, то що сказав Григорій Северинович, дійсно було визначено, що харчуються діти двох напрямків – це дошкільного закладу і навчального, тобто відмінність була. Безпосередньому меню – це приготування салатів з варених овочів і сирих овочів. Значить, дійшли ми до спільного висновку, що ми обмежуємо на цей день використання свіжих овочів при харчуванні дітей. Також спеціалістами в той же момент було відібрано добові проби. Тобто були відібрані проби як на сніданку попереднього дня, так і обіду. Відібрано вогнищеві змиви, проведено обстеження персоналу, відібрано також інші харчові продукти, які були дотичними у самому процесі харчування. Значить, до кінця дня у нас кількість дітей почала збільшуватись. Станом на вчора, на 14-ту годину, в даному закладі, що є підтверджено, оглядом як спеціалістів медичної галузі, і також тих дітей, що поступили в стаціонар, на сьогоднішній день це 32 дітей, з них двоє знаходяться на стаціонарному лікуванні. Значить, в лабораторії також доставлені зразки калу від дітей хворих, і за результатами на вчорашній день ми маємо наступні результати. Значить, виділяється ротовірусна інфекція у зразку сирої капусти, салату з сирих овочів і у хворих двох дітей. Значить, прийнято спільне рішення того, що підстав на призупинення діяльності у п'ятницю самого харчоблоку не було. Харчоблок відповідає всім діючим санітарним вимогам, тому діяльність його не призупинялась. Було прийнято рішення впродовж дня, і так як враховуючи, що субота, неділя – це процес, який дає можливість провести всі заходи, які потребувались з ліквідації даного спалаху, і стійкість ротовірусної інфекції, яка потребує додаткових дезаходів, на сьогоднішній день призупинена діяльність харчоблоку. Це було погоджено разом з Департаментом освіти і науки, спорту та молоді обласної державної адміністрації, з міським управлінням освіти.
Заходи на сьогоднішній день тривають, додатково дообстежується також персонал харчоблоку. Захворіли діти перших четвертих класів, їх 29, і троє дітей, це одна дитина 6 класу і двоє дітей 9 класу.